Нічні нальоти в Одесі у другій ночі на Черняховського. Троє невідомих у темному одязі і балаклавах вломилися в цілодобовий обмінний пункт «Фінот». Чоловіки зв'язали касирку і винесли 200 тисяч гривень, понад 2200 доларів та 400 євро. Наразі грабіжників розшукують. Ще один напад стався в одному з магазинів Малиновського району. О 3 годині ночі чоловік попросився всередину, щоб придбати продукти. Продавчиня впізнала постійного покупця та, не вагаючись, відчинила. Чоловік дістав ніж і вимагав мобільний телефон та гроші. Не отримавши від жінки нічого, зловмисник зламав касу і забрав близько 2000 гривень. Постучався, я підійшла до двері, подивилася, лице знайоме, я його знаю, він перший день там приходить. Він підходить до мене ближче вже. Я, виходить, не смотрю на руки, він високий, я смотрю на нього на лице. І коли побачила нож, тут я вже подумала, що це дійсно не шутки. Толкает меня за кассу, заходит за мной, ну, получается, открывает кассу, деньги берет, забирает крупные купюры, он по 5,5 забирает, крупные тоже все забирает, двадцатки, десятки забирает, полтинники, сотки, двухсотки там были. Повернувшись додому з грошима, чоловік спокійно ліг спати, там його й затримали. Я признаю, что я заходил в магазин, взял с кассы денег. Вину вы свою признаете? Да. Это денежные средства, которые вы взяли в магазин, да? Правильно? Поліцейські вилучили ніж, яким затриманий, ймовірно, погрожував своїй жертві. Тепер йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Вказана особа була затримана в порядку статті 208. Кримінально-процесуального кодексу України та поміщена до ізолятора тимчасового тримання. Злочин кваліфіковано за статтею 187 частина 3 Кримінального кодексу України, саморозбійний напад. Слідство триває.